щирі вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Традиційно о цій порі о 15:10 ми розпочинаємо прямий ефір депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради від фракції «Батьківщина» пан Олександр Пожеванов. Пане Олександре, рад вітати. Добрий день. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, 223-0881, одразу всіх запрошую долучатися до розмови. Особливо запрошуємо долучатися сьогодні жителів Оболонського району. Вже досить давно, дійсно, Оболонь ми не запрошували спілкуватися з приводу життя саме у цій частині міста. Тож, будь ласка, ми сьогодні чекаємо саме дзвінків від вас. І також я хочу нагадати, що пан Олександр є представником комісії з питань культури, туризму та інформаційної політики. Тож, якщо будуть запитання з приводу тематики цієї комісії, ми також будемо раді їх розглянути. Будь ласка, долучайтеся. Пане Олександре, дійсно, досить давно у нас не було представників Оболонського району і так само представників, які можуть поговорити з приводу розвитку взагалі культури. Однак розпочати хочу з традиційного зараз питання до депутата. От ми цими днями, взагалі, от влітку зараз, досить часто з депутатом піднімаємо питання взагалі благоустрою, тому що активно розпочинаються ремонтні роботи, зараз активно ось всі ці закладені кошти починають реалізовуватися. Розкажіть, яким чином у вас на окрузі дійсно проводиться цей процес? Прошу. Так, дійсно, я як мажоритарний депутат по 7-му округу, як і багато інших депутатів, спілкуючись з мешканцями, отримую певні скарги на те, що необхідно замінити вікна, треба облаштувати під'їзди, утеплювати фасади, перекладати кришу, покрівлю і так далі. Звичайно, ми перед літніми канікулами, можна так сказати, ми голосували програму соціально-економічного розвитку та бюджет міста Києва. Так. І я на базі тих звернень, які до мене надійшли протягом цього, можна сказати, півріччя, я певні речі мені вдалося закласти і в програму, це і по житловому фонду, і це навчальні заклади. Тому якраз тільки учора спілкувався з представниками районної адміністрації нашої Оболонської. Я сподіваюся, що к вересню всі ці процеси по тендерні, процеси по відбору, хто буде за робити часом, роботи. За часом, в принципі, все встигається. Я нагадую виконавчому органу як депутат, який опікується 10-м мікрорайоном Оболоні, щоб всі роботи були зроблені вчасно та якісно. Ну, зараз це дійсно депутати мають обов'язково от саме в цей період часу, влітку, дійсно, коли вже розпочалися всі ремонтні роботи, особливо слідкувати, особливо там, де минулого року були затримки і нереалізація коштів. Однак я хотіла на інший нюанс звернути увагу. От нам досить часто розповідають, ваш округ, він знаходиться також біля Оболонської набережної, ну, близь Оболонської набережної, саме ну, там, де річки у нас знаходяться. Так, затока. І, звичайно, що ми всі знаємо, і до нас досить багато скарг зараз надходить, що от саме у цей період розпочинаються всі ці такі ну, напівнезаконні такі самозахоплення території. По-різному депутати взагалі вирішують це питання. Розкажіть, яким чином у вас це виходить? Ну, можу відзначити, що ще перед таким купальним сезоном силами районної адміністрації було прибрано досить багато мафів по тій же набережній, да? За що я тільки аплодую нашій районній адміністрації. Однак потім досить швидко мешканці почали звертатись на те, що на набережній зоні, там, де саме Оболонська набережна, порозкладали кальянчики, свої там місця, пуфіки, і ті, дуже знають, багато відпочиваючих. Ну, немає всі це бачать. Всі це бачать. Це правда. І в Фейсбуці люди пишуть, і тегують і депутатів з різних фракцій, і представників виконавчого органу. Поки це питання не вирішено, я сподіваюся, що на це Оболонська адміністрація зверне увагу разом з міською. Щодо конкретно мого округу, то це вулиця Прирічна, це трошки вище, ніж Оболонська набережна, від церкви і так от тут на Але північ. Так само люди Однак у мене, от якраз, ну, до речі, тільки учора, я о 8-9 годині вечора, я знаходився на окрузі, спілкувався з мешканцями місцевими, активістами і підприємцями. Чому от така у нас ситуація виникла, що певні підприємці,
Приїхали спочатку на Оболонську набережну, вирішили облаштувати щось, ну, по документам, це фестиваль. Я сьогодні піднімав відповідні розпорядження Київської міської державної адміністрації про проведення фестивалів літнього оздоровчого відпочинку сезону 2017 у місті Києві. Тобто навіть офіційно оформили як фестиваль, так. Нічого тобто, собі, так. Однак офіційно та звичайно оформили як розпорядження. Однак, як завжди, мешканців ніхто не спитав. На Оболонській набережній у четвер, п'ятницю, мешканці виходили та разом позбирали всі ці палети, які порозкладали для встановлення там, літніх майданчиків. Позбирали самостійно, поскладали в певному приміщенні, там одну ресторанчику. Потім винахідливі підприємці це все знов позбирали. Та на вихідних розклали вже на вулиці Перерічній трошки вище. А чому ніхто не викликав там правоохоронні органи? Правоохоронні органи виїжджали, так, і так. За моїм проханням вони так само вчора виїжджали ввечері. Ми разом з правоохоронцями дивились ті дозвільні документи, які є. Там, ну, я не побачив всіх тих обов'язкових документів, які мають бути. Тобто я знайшов це розпорядження вже, вважаєте, особисто, бо я з такою ситуацією зіткнувся в минулому році. Однак це не було настільки критично, оскільки зараз підприємці прямо під вікнами будинків розміщують свої заклади відпочинку. Навіщо як це робити? Ну, це називається дитячий фестиваль, там, де не буде алкоголю, так нам пояснюють підприємці. Однак нам так само підприємці учора обіцяли, що вони все приберуть, поскладають, де воно було. Поліції пообіцяли сьогодні приїхати у відділок та показати всі дозвільні документи, яких не вистачає. Ні перше, ні друге ніхто не зробив з підприємців. Тому якраз сьогодні до вашого ефіру і після ефіру я буду продовжувати, ну, спілкуватися з виконавчим органом для того, щоб певним чином вплинути на цю ситуацію, для того, щоб даних, знаєте, підприємців-фестивальщиків прибрати з набережної зони, там, де люди проти, там, так, де люди там, виходять. Там, де дійсно громада в четвер, в принципі, люди казали, що ми тут зараз все спалимо. І вчора були такі досить жорсткі заклики. Ну, я, зазвичай, уявити. Ну, я не підтримую такі заходи, однак, коли закон та просто думка громади не чується, ну, іноді треба вживати і радикальних заходів. Тому я сподіваюся, що підприємці протягом сьогоднішнього цього дня, цієї доби ще не минуло, все-таки звернуть на увагу на громаду. Так. І приберуть свої заклади. Там так. Були і пропозиції кудись їх перенести, там, де немає громади. Я, в принципі, якщо немає скарг, я не проти. Пам'ятаю, ну, по минулому року це робили там трошки в стороні від всіх житлових будівель. В результаті це було зробити. Там в зеленій зоні. Там були питання, що якісь електрокабель лежить, які треба прибрати. Ми по цим питанням минулому році займались. Тут, ну, це просто, ну, я вважаю, це неподобство. Серйозно. Так, дуже дякую, пане Олександре. Ну, дійсно, отак складається, що є певні місця взагалі, де, можливо, громада навіть і не проти, але коли вже дійсно ось таким чином, ну, так критично, то, звичайно, потрібно сигналізувати. У нас є запитання, давайте послухаємо. Добрий день, ви в ефірі. Доброго дня. У мене до вас питання, як до члена комісії по туризму. Скажіть, будь ласка, ось при Радянському Союзі у нас саме і на вокзалі, і в центрі були туристичні автобуси, були саме маршрути Київ туристичний, Київ туристичний. Чому зараз цього немає і чому саме Київська міська влада цим питанням не опікується? Нема саме також ні саме жодного туристичного маршруту, або я не знаю, для осіб з обмеженими можливостями теж нема. Саме і багато і іноземних туристів, і саме навіть наші українці з інших міст саме залюбки поїхали б автобусні маршрути туристичні, але цього нема. Чому київська влада цим питанням не опікується? Дякую за відповідь. Дуже дякуємо за таке запитання. Нашим глядачам всім ще раз нагадаю, ми сьогодні дійсно будемо піднімати питання і проблематику культури та туризму у нашому місті, а також запрошуємо долучатися до нашої розмови з вашими практичними запитаннями всіх жителів Оболонського району. Будь ласка, жителі Оболоні, долучайтеся. 223-0971. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Прошу, пане Олександре. До речі, дуже дякую за таку фахове питання. Тому щодо туристичних маршрутів для людей з обмеженими можливостями, я собі це занотував.
дійсно така проблематика, і ця проблема є. Я не можу навіть вам підказати, як вона вирішена зараз силами міської адміністрації. Навіть ніхто не задумувався про це. Чесно кажучи, я думаю, воно таке є. Щодо туристичних центрів, то міська адміністрація, там управління туризму, яке в нас є, намагається запустити цю систему туристично-інформаційних центрів, які мають бути і на вокзалі, і на аеропорту Жуляни, і Бориспіль. Насправді є вже ці центри, вони в двох аеропортах стоять, однак якість їх роботи поки низька. Яким чином вони функціонують взагалі? Ну, дивіться, ми до речі, нещодавно у нас було засідання комісії, де ми розглядали і звіт по виконанню програми розвитку туризму за перший квартал. Питань було дуже багато. Відповідей ми таких чітких не на всі отримали. І одне з моїх питань, до речі, було те, що як працюють саме ці туристично-інформаційні центри, оскільки іноді там немає людей. Так. Просто я сам був в Жулянах. Просто працівників, до яких можна звернутися. Так. Тобто там, я розумію, це все ж теж оплачується робота. Звичайно, Є певний час там, з певної години до дні, там, з 9-10, здається, там, до вечора, до 9 години. Людей немає досить часто. Тому ми цю ситуацію теж перевіряємо, як... чи є там зловживання коштами? Немає. В принципі, виконання програми розвитку туризму в минулому році це становило десь 50%. За перший квартал цього року, це перші три місяці, якраз перед Євробаченням, це було 3%. 3%. За цією програмою ми зробили лише, це згідно даних Департаменту економіки, який теж опікується питаннями туризму, ми провели 6 виставок закордонних. П'ять закордонних, одну в місті Києві. Чи це достатньо перед тим, як проводити Євробачення? Ну, я не певен. Тобто, я певні свої зауваження робив. Мені виконавчий орган пообіцяв, які саме? Що вони... Що найбільше збентежило? І ото тут хочеться запитати. 3% з сотні – це через те, що забагато напланували? Чи це насправді, через те, що насправді, не було кому я виконувати? Я думаю, що напланували ми відносно мало, бо обсяг фінансування на 2017 рік навіть зменшився порівняно з 2016. Тобто, минулому році це було, здається, 18,5, а в цьому це 16. Тобто, тоді відсоток виконання ж має бути трошки краще, коли ти працюєш навіть на тому ж самому рівні. Звичайно. Управління туризму обіцяє, що вони покращились, і там буде ледь не 30-40% виконання за перше півріччя. Дай Бог, я сподіваюся, що так воно і буде. Ми це будемо теж розглядати на засіданні комісії. Однак для мене ключовим, я хочу бачити ефект від тої виконання програми. В першу чергу, що ставлення до Києва відносно інших міст України зростає. Я підняв статистику по приїздам-виїздам туристів в Україну. Так, до Києва не доїжджають. Києва. Ні, до міста Києва доїжджають, однак, на жаль, ті всі речі, що ми робимо, чи не робимо, ми на тому ж самому рівні, як ми були в 2014-2015 роках. Тобто у нас статистика, статистика порівняно з іншими містами у нас не покращується. Тобто туристичний збір зріс, дійсно він зріс, але він зріс усюди, по всій Україні. Тобто це інфляція певної сили, є. Це зміна курсу, якісь, може, інші ще моменти. Однак відношення міста Києва щодо до українських, до інших українських міст, воно таке саме. По зростанню іноземних туристів так само. Тобто ситуація така ж сама. Тобто десь там Херсонська область виросла на 70%, ми виросли на 50%. Тобто, якщо так брати. Цікаво. Ну, чому, тим паче, що ми столиця, у нас найбільші аеропорти, і в нас, я вважаю, найкращі кадри в виконавчому органі, ніж мають бути там в Одесі, в Харкові, які теж активно розвиваються. Я цю ситуацію не можливо, розумію. Це говорить про те, що у нас всі міста нашої країни так само прекрасні, чудові, як і столиця. Однак, дійсно, ситуація цікава. Пане Олександре, дуже дякую. Давайте слухати наступне запитання. Добрий день. Ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. У мене вопрос, значить, к нашому гостю. Скажіть, пожалуйста, вообще-то у мене два вопроса. По поводу міністерки озера. Как-то обустроить бы его, хотелось бы увидеть, чтобы как-то было обустроено там, ну, я не знаю, что-то для мусороконтейнеров, насколько я знаю, не хватает. Вот сразу говорю вам. И как-то можно было бы обустроить вот пляж, что-то можно было бы предпринять.
подумали бы что-нибудь. А второй вопрос у меня по Водогону. Хотя я не живу там, я живу на именно конкретно метро Минская, но але вот всі знають про це питання, увидела так. Сегодня знакомую вот утром, и она рассказала, хотя я слышала так краем уха, что там что-то происходит, значит, пытается какой-то застройщик, хотела бы услышать, кто это, пытается начать строить коттеджный городок. Так. Воспользоваться коммуникациями Водогона. Короче, там стычки были, вызывали милицию, местное население Водогона, конечно, это не воспринимает. Самое главное, что там нет разрешительных документов на строительство, не могут их показать, не могут предоставить даже милиции. Странные какие-то были, со слов моей знакомой, поведение наших правоохранительных органов. Вроде приезжал даже министр. Так, почему? Почули, дуже дякуємо. Проблематика зрозуміла. Я вам дуже дякую. От бачите, всі жителі Оболонського району дійсно знають про цю проблему, особливо з приводу водогону, хоча стосується саме конкретної невеличкої частини саме Оболоні. Прошу, пане Олександре. Ну, хто знає, що водогон – це таке трошки відокремлена місцина в Оболонському районі. Вона в такій дійсно в гарній зеленій зоні знаходиться. Там є свій мажоритарний депутат, до речі, від фракції «Батьківщина» Ольга Веремеєнко, яка одна з перших почала бити в набат, коли вночі неодноразово приїжджали забудовники, які намагаються дійсно побудувати це котеджне містечко. І минулий, от останній раз, коли вони приїжджали, це дійшло до стрілянини. Я добре знаю голову ОСН «Водогон». Це єдиний ОСН Оболонського району Віктора Васильовича. І він дуже порядна, чемна людина, який слідкує за тим, щоб дійсно все на водогоні було згідно і законодавство, і щоб ніхто не порушував права інших. Однак певні забудовники з публічних мереж засобів масової інформації та Фейсбук вказують, що від представника забудовника був там певний пан, який, виявляється, входить в громадську раду при адміністрації. Навіть так. Навіть так. Цим, ну, я, в принципі, взагалі здивований, як таке може бути. Слава Богу, що, я ж кажу, що наш депутат Ольга Верменко там дуже активно встала на захист, бо приїхала поліція. Поліція спочатку, не розібравшись, почала, ну, мені так здалося, що грати, можливо, десь на стороні забудовника, бо забудовник вів їх в оману. Зараз, я сподіваюся, ситуація вже, коли все трошки заспокоїлись, документи піднімуть, побачать, що, що незаконного робив забудовник, факт, так, і всі інші процеси, які там відбувались. Але це критично. Я вважаю, що коли вночі спокійно вже в котрий раз при новій владі, після революції, забудовник собі дозволяв. Він вважає, що це може проканати. Він вважає, що це нормально. Я вважаю, що це, ну, це критично, це дуже такий червоний прапор для всіх можновладців, абсолютно всіх. І по всім, і правоохоронним сферам, і по виконавчим органам. Там зараз громада стоїть, я так розумію, постійно. Громада стоїть дуже жорстко проти будь-якої забудови, проти знищення лісу, оскільки там вже знищували дерева по ночам, розумієте? І учора проходив, от якраз в мене на окрузі, я проводив зустріч з батьками садочку, проводив зустріч річ по розміщенню генделиків цих на набережні. Так. А там моя колега Ольга Веременко проводила зустріч якраз з громадою ОСН «Водогін». Приїхав і дійсно представник і керівник Національної поліції району. Віддати належне теж молода, так, фахова людина, який намагається це розпутати. Я сподіваюся, що це все вийде. З об'єктивної точки зору. Дуже так, будемо об'єктивно. Сподіватися. Тобто я тут керівництво поліції так з повагою ставлюсь, виходячи, що він дійсно дослухається до громади. Така ситуація. Тобто, я ж кажу, це критично, що дозволяють собі навіть збудовники такі речі навіть думати. Ви бачите, про те, щоб стріляти. Буде в кінці результат всього цього? Ну, ваша точка зору. Я вважаю, що громада доб'ється свого, не допустить там будівництво, тому що, наскільки я знаю, це ділянки там відводились певними шахрайськими методами ще при попередній владі. Як врешті-решт законодавчо це урегулюють, мені важко сказати, бо я не маю документів перед очима, мені це, ну, важко десь прокоментувати. Однак я переконаний, що там дуже сильна громада,
мабуть, одна з найсильніших громад, таких об'єднаних на Волинському районі, і вони будуть дійсно стояти і не допустять будь-яким чином жодного забудовника. Так, пане Олександре, почули. Ну, насправді, досить багато зараз, на жаль, таких ситуацій далі відбувається по місту, де дійсно просто громада разом з депутатами має ставати на захист своїх ось таких невеличких і ще зелених оаз. Будемо слідкувати, звичайно. А з приводу міністерства одразу хочу вам сказати, що приймальня від Солідарності, яка працює в Оболонському районі, там Владислав Михайленко займається дійсно цим питанням з приводу міністерки. Вони вже виділили кошти, і також за рахунок і меценатських коштів вони будуть дійсно якимось чином приводити до ладу благоустрій саме цієї території. Є ще запитання? Слухаємо. Добрий день. Добрий день. Немає? У нас є така організація, як весь флот. В брежневских времен Киев, Кани был туристический маршрут по Днепру. В самой поездке по Киеву, опять же таки по Днепру, с заездом в шлюзы на Киевскую ГЭС. Почему сейчас их сами не могут возродить? То есть тот лишний трамвайщик, то что на Нижней Сабиру Сановске, но это не туристический маршрут, это просто доехать до дачи, там, около там дачи. А вот туристический маршрут был, вот с удовольствием бы под ноги в Киевляне поехали бы в Канин, именно по Днепру. Не автобусом, не электричкой, а именно по Днепру. Так. Почему этих маршрутов нет? И второй вопрос. Скажите, пожалуйста, с точки зрения туристов, гэндэлэкі, от эти вот, нас красят или нет? И как с ними бороться? Спасибо. Так, вдячні за такий дзвінок. Дійсно, досить часто питають взагалі з приводу саме водних туристичних маршрутів. Прошу, пане Олександре, яким чином можна прокоментувати? Ну, я прокоментую, що дійсно запустили ці водні маршрути на час Євро. Угу. Дійсно, вони ходили туди вверх на озеро, ну, вверх на північ, до озера, до міста Вишгород, там острів Великий, в ту сторону і назад. Вони курсували з одного берегу вони користувалися Києва, успіхом, я так розумію. З лівого на правий берег туди, від Поштової площі до МВЦ. Їх потім зупинили, перестали запускати. Можливо, питання в тому, що був малий пасажиропотік. Я не знаю економіку саме по коштах, можливо, через цю причину. Тут я не готовий зараз це прокоментувати. Однак те, що каже шановний дозвонювач, дійсно, це якраз є внутрішній туризм, коли по Дніпру ходять ці водні маршрути. А на вашу точку зору, хто має цим більше займатися? Все-таки місто з конкретним ось таким бюджетним фінансуванням, чи приватні підприємці повинні про це думати? Я думаю, що ідеологію всього цього процесу має продумувати і управління туризму, підключатись до виконання має департамент транспорту, а одночасно залучати і приватний тобто бізнес. Тобто я зараз вам не скажу, чи це були приватний перевізник, хто курсував по тим напрямкам з лівого до правого берегу, да? Чи це був наш комунальний, чи може там я навіть державний це допускаю. Тобто, я вам просто не можу, я не володію цією інформацією. Однак я за те, щоб якраз долучати приватний бізнес до цих процесів, тому що місто Київ, навіть з тим профіцитним бюджетом, що у нас є, виконати всі ті завдання, які ми перед собою ставимо, іноді неможливо. І якщо ми ставимо певні чіткі умови для бізнесу, правила і вони гри їх виконують, так, і ми знаємо, що це громада за те, щоб так воно і було, то хай це долучається досить, і це робить бізнес. Так, і досить дивно взагалі дійсно, що ось таким чином не хочуть наші приватні перевізники взагалі дійсно подарувати нашому місту ось такі от водні туристичні маршрути. Тому що, от на мою особисту точку зору, саме приватні перевізники, вони мають тут зіграти основну роль. Тому що, ми розуміємо, що бюджетні кошти, можливо, тут і не завжди доцільно саме долучати. Так, і з приводу генделиків. Ну, це таке риторичне запитання. Дійсно, генделики – це головна біль не однієї адміністрації, це головна біль, мабуть, кожного депутата. Якщо казати генделики в розрізі туристичної сфери, то я вже от формулювання ми придумали, навіть, якщо просто дозвонювач запитав, як туристи до цього ставляться, ви, мабуть, помітили, що у нас досить багато туристично-інформаційних центрів знаходиться в центральній частині міста Києва. Я попросив якраз на комісії зрозуміти, хто власник цих не генделиків, це кіосків, да, правильно будемо так називати, там алкоголю там я не побачив в продажі, тому це не генделик, давайте кіоск це називати.
За попередньою інформацією, це приватні певні заклади. Яка вигода місту від цього, я зараз не розумію. Тобто там є певна інвестиційна угода. Я сподіваюся, що ми цю інвестиційну угоду вивчимо, зрозуміємо переваги одного шляху чи іншого в цьому питанні, тому що якраз от у нас є ж комунальне підприємство, Київський міський туристично-інформаційний центр, який уклав дану інвестиційну угоду по туристичним центрам, 23, якщо не помиляюсь, по центральній частині міста Києва. І там нещодавно так само проходив конкурс на відбір керівника цього закладу. Так, врахуючи, як секретар комісії з питань культури і туризму, придивлявся до того, врахуючи, ну, по розкладу доручень комісії, так, якраз займаюся більше питаннями туризму, насправді, в комісії. І я слідкував цим конкурсом, я бачу, що відбувається певне, ну, я можу вже сказати, що зловживання посадовими особами міської адміністрації в певних речах по голосуванню, по затвердженню вже результатів, відбувається блокування проведення конкурсу. Я намагався зрозуміти, яка причина цього. Так, яка виявляється, там, що по нашому новому положенню конкурсна комісія має подати одного або двох кандидатів на затвердження міському голові. На жаль, той кандидат, якого я бачу, це виконуючий обов'язки підприємства, якого призначили якраз перед тим, як запустили конкурс, що, так, так, що викликає вже певну, ну, незрозумілість, навіщо це робити. І цей от кандидат якось випадково став третім номером, тобто він не, ну, він, наскільки я чув від членів конкурсної комісії, дуже так, ну, погано виступив на засіданні і отримав третє місце. Однак він є фаворитом від міської влади, як здається, після того голосування, як ти спостерігаєш. А хто буде обирати у фіналі? Це має голосувати конкурсна комісія. І я ж кажу, що чомусь саме всі представники від департаменту виконавчого органу голосували чітко лише за одну людину, яка все одно набрала, ну, третє місце, тому що, ну, не четверте, тому що за неї голосували чітко три людини. Так, так. Однак це викликає певний подив. Навіщо? Враховуючи, що у нас є певні запитання по розвитку системи всієї туризму, і це треба піднімати на ноги, створювати, ну, перешкоди для об'єктивного визначення кандидатів, я вважаю, це, ну, це неприпустимо. Слідкувати. Я сподіваюся, що міський голова і далі певні, ну, врахують ці всі моменти, які відбуваються, приймуть певне зважене правильне рішення по цьому, по цій ситуації. Тому що саме ця людина, цей, ну, це, в принципі, процес по туризму нам треба поліпшувати, безперечно. І саме ця людина буде відповідальною саме за весь цей процес. Ну, фактично. Одна, вона одна з співвідповідальних, рухуючи, що у нас є управління туризму, яке ми вже майже півроку зробили окремим, однак воно досі ніяк не відокремиться чомусь. Ну, теж так, не, ну, звичайно, потрібно, щоб хтось дійсно був відповідальним господарем. У нас вже був прецедент з вибором головного архітектора. Можливо, тут, якщо дійсно у нас дуже багато активістів, які переймаються також туризмом в нашій столиці, можливо, будемо говорити про це, і тоді дійсно, можливо, це вийде вже 100%. На якийсь більш об'єктивний рівень. Слухаємо запитання. Добрий день. Алло. Добрий день, говоріть. Добрий день. Ставте запитання. Так, я житель вулиці Героїв Дніпра. Добрий день, студія. Добрий день, уважаемый гость. У меня к вам вопрос. Первый вопрос. Существует ли перспективный план застройки Оболони? Это раз. Вот. И, значит, существует... Хотел бы вопрос задать. Есть ли какой-то перспективный план застройки района от Богатырской до Приречной, Героев Днепра, Озерная, Привозерная, с выходом до Дубыны. Так. Вот до гаражи туда, вот прекраснейшее озеро. Можно сделать такой же самый прекрасный зону отдыха, как сделано со стороны около церкви, так же само со стороны Дубыны. Шикарнейшее место. Так. Почули. Дуже дякуємо. Дуже таке комплексне, насправді, запитання ви поставили, тому що декілька є взагалі нюансів з приводу от саме ось цього моменту, забудови саме ось цієї ділянки. Ми на нього відповімо вже після невеличкої реклами. Будь ласка, не перемикайте і дочекайтесь.
Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Пан Олександр Пожеванов, представник депутатської фракції «Батьківщина», є сьогодні гостем нашої студії. Надзвичайно цікаве питання з приводу життя у Оболонському районі ми почули перед рекламою, з приводу дійсно забудови частинки невеличкої якраз біля того округу, там де ви є господарем, пане Олександре. Розкажіть, яким чином там дійсно відбувається ось ця ситуація? Чи є розмови з приводу того, що там далі чекає на цю територію? Я скажу, ну, на перше питання відповім дозвонювача щодо планів. Угу. Дійсно, у нас у розробці якраз дуже таке, знаєте, слушне запитання, оскільки у нас на 17-й рік заплановано прийняття там певної ще кількості детальних планів територій. Так, які стосуються Оболоні також. І якраз я вже звертався до генплану Києва, угу, піднімав матеріали, проєкт цього тотального плану території, я розглядав, ну, більше, чесно кажучи, в розрізі свого мікрорайону, це 10-й мікрорайон, між вулиця Прична та Героїв Сталінграда, щодо недопущення будь-яких можливих забудов, враховуючи, що ви ж пам'ятаєте, що у нас Оболонський район останнім часом досить багато скандальних цієї станції метро Оболонь, і в першу чергу станція метро Героїв Дніпра, там, де люди, ну, одноголосно кажуть, що ми проти забудови, проти будівництва торгівельних центрів або житлових комплексів. Угу. Нещодавно почитав, що вже Макдональдсу хочуть передати землю на метро Мінська для будівництва. Формально вони дають як під Макдональдс, я розумію, це хтось там інший інвестор, який стоїть за всім цим процесом, буде будувати знову, ну, чудові житлові землі. Будівлі. На жаль, так. Однак цей проект ще не поступив на розгляд комісії містобудування, архітектури міської ради. Він ще не поступив там, звичайно, до нас на сесії. Однак, угу, проект є. Будь-хто бажає ознайомитись, я вас запрошую до себе в приймальні. Приймальня Олександра Пожеванова на Пиріччині 25А за телефонами 096-230-33-35 та 044-331-90-35. У мене в електронній версії вже є той проєкт. Mm-hmm. Дійсно, якраз, що кажуть, дозвонювач, він починається від Богатирської та йде в сторону Дніпра, Заток. Угу. Що там планується бути? Ну так, що просто люди розуміли. Я вам зараз, ну, дивіться, я дивився по своїй частині. Є певна там пару таких підозрілих, ну, точок, які можуть призвести до забудови. Я там тримаю руку на пульсі. Угу. По одній, здається, ну, воно відміняється. По іншій, це трошки вже в мене на півночі округу, там, де кільцева тролейбусу, там є теж підозра на певне будівництво. Розбираємось, бо поки немає, знаєте, як, це ж детальний план території, це як аля бачення, а під нього потім іде і виділення, може йти виділення земельних ділянок, якщо, угу, там ще не виділення, зміна там цільового призначення, надання певних дозвільних. Ну, тобто потрібно зрозуміти суть. Тобто детальний план території, це як, ну, одна з перших на цій частині дійсно були моментів, зміни, від якого треба відштовхуватись. Ну, що мені не сподобалось, на що я звернув увагу і департаменту містобудування звернув увагу генплану, угу, Києва, на те, що ті зелені зони, що, до речі, тут згадували і озера, я дивлюсь на наші затоки, які вздовж Дніпра. Що з ними буде далі? А вони, їх немає в тому детальному плані території. Угу, взагалі. Тобто чомусь, я не знаю, причина яка, а детальний план території розроблюється лише там, де є житлова забудова. Угу. Тобто якраз по вулиці Прирічній. Завершується. І вона і завершується. А після вулиці Прирічній йде все ж таки певна зелена зона, є пляжі, угу, зони відпочинку. Звичайно, так. Вони не вказані в детальному плані території. Я вважав, що якщо ми це приймаємо, то ми маємо включити і зелені зони. Це прибережні, озера, затоки, щоб ми розуміли, що там нічого не буде. Mm-hmm. Тобто, ну, можливо, для того, що там можливо, щось, так, для так, того, щоб я побачив, нюанс, що там дійсно залишається зелена зона, що там ніхто не планує ніяку опочивальню собі будувати. Сподіваюсь, дослухається департамент містобудування, включить у розробку детального плану території по Оболоні і прибережну зону, і від цього зможемо рухатись далі. Угу. А я ж кажу, те, що є на зараз, я вас запрошую до себе в приймальню депутата Олександра Пожеванова на Пиріччині 25. Оглянути, подивитися. Так, почули, пане Олександре, вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Наталя, і я дитина навчається в 661-му садочку. Угу. Вчора пан Олександр влаштовував зустріч з батьками
відносно нашого садочку. Я хотіла запитати, пане Олександре, а ви бачили стан нашого садочку? Наскільки він аварійний? Ви хочете відмінити реконструкцію і зробити там просто капітальний ремонт, просто позамазувати ті тріщини, які не витримують вже нагрузки за стільки часу? Навіщо змінювати план робіт? Яка причина цього? Почули, дуже дякуємо. Дуже цікаве запитання. Прошу, пане Олександре. Дуже дякую, що якраз напередодні ефіру у соціальних мережах повідомив, що я буду на ефірі ТРК Київ 15.10. І якраз я зазначив дві скандальні питання, які ми вчора дійсно розглядали з батьківським колективом садочку 661-го. Мене запросила батьківська рада. Так. Перша причина, по якій мене запрошували ще на зустріч у садочку, і от якраз учора, те, що громада, мешканці прилеглих будинків, переважно їх діти ходять у 661 садочок, я думаю, розуміє пані Наталія так само звідти, і немає розуміння, що там дійсно буде. Я от якраз сьогодні в міській адміністрації підняв одне розпорядження по зонам відпочинку, по цим фестивалям. Інше розпорядження я підняв по реконструкції будівлі дошкільного навчального закладу. Саме ось цього дитячого садочку, так? Так, дійсно. Для того, щоб зрозуміти, його, на жаль, чомусь у вільному доступі немає. В інтернеті, ви ж знаєте, ми викладаємо розпорядження. Так. Чомусь певна кількість розпоряджень від 2.12.16 є. А по цьому номеру я його не знайшов. Не розумію, яка причина. Я як депутат звернувся до нашого відділу документообігу, мені копію з печаткою надали, щоб мене було. Отже, якщо пані Наталя, її дитина ходить в садочок, вона не зараз оце от вона збиралася йти, а вона вже навчалася в садочку, ходила в садочок, то ви знаєте, що ми з депутатського фуясового депутатського фонду, як депутат, маю 500 тисяч, я 200 трошки більше, ніж 200 тисяч, витратив якраз на даний садочок. Бо під час виборів у 2015 році я обходив майже всі садочки свого округу, я подивився на стан. І дійсно, стан садочку 661-го є найгіршим. Просто їм, в принципі, ніхто до цього не опікувався. Тому ми там закупили меблі, закупили певні речі для дітей, майже завершили заміну всіх вікон. У мене бюджету не вистачало, я не міг вже більше половини витратити на один заклад. Я вирішив на цьому році це добити. Однак в минулому місяці представники, замовник реконструкції, представники адміністрації прийшли в садочок. За місяць сказали, що садочок закривається на реконструкцію. Ніхто цього не знав до цього. Я як депутат цього не знав, розумієте? Я вклав кошти тих же вікон і проговорював, що робити далі. Однак виявляється, що у нас вже тут запланована реконструкція. На мої запитання, так само був у районному управлінні освіти, зрозуміти документацію, під що, як воно все це планує бути. Тому що розуміння немає, просто в принципі його не існує, цього розуміння. Окрім розпорядження, яке ми змогли витягнути лише нещодавно. Скільки за часом вам обіцяють буде реконструкція? Я так розумію, що вчора всі зібралися повністю. В чому проблема? Перше, що немає проєкту реконструкції. Тобто півроку пройшло, садочок закривають, а виявляється, що проєкт ще досі не пройшов експертизу. А якщо він не пройде експертизу, якщо там будуть зауваження, які треба пророблювати проєкт, батькам повідомили, що ви переходите в інші групи. Ви ж знаєте, як у нас важко, а тим паче Оболонський район – це житловий масив. Так. Досить багато і молодих мам. Були зауваження від батьків саме з цього приводу. Куди переїхати батькам? Я звернувся на Оболонську адміністрацію. Оболонська адміністрація мені написала, от як завершиться відновлення групи німецькому фонду у сусідньому садочку на Прирічній 17, там у дворі Прирічна 17, туди переведуть групи. Там кажуть, що вони в садочку кажуть батькам, що нам не готові всіх прийняти. Мені вчора бабуся, пані Наталя була на зустрічі, вона чула, що бабуся підходить, каже, що там планується аж 40 дітей в одну групу. Як це? По дві дитини, це ж ліжка треба знайти, правильно? Тобто це буде велика кількість часу серйозно. Та у нас 9 груп у садочку, там приблизно 15 скільки дітей в кожній групі. Скільки за часом планується ця реконструкція? Невідомо. Адміністрація каже, що це буде зроблено за рік. Вони обіцяють, що це буде завершено к 1 вересня.
Наступного року. Звичайно, да. Тобто це на рік батьки не будуть знати. Куди, да. Повністю. Хтось, хто не працює, ти каже, ну нічого, я собі додому заберу там літо, потім десь познаходимо ці місця. Бо, я ж кажу, я звернувся на Болонську адміністрацію. Мені чітко інформацію про, от кажуть, що поганий стан, і дійсно поганий стан, там є тріщини, там треба відновити і систему там, сантехнічну, труби. Ви самі щойно сказала, що це найгірше. Найгірше, в мене наприклад, це найгірше садочок. І в принципі реконструкція – це класна штука. Я тільки двома руками за. І я був здивований, чому спочатку батьки проти, чому вони кличуть, прийдіть на збори. Я прийшов, а потім виявляється, що там більше питань, ніж те, що я собі бачив. Тобто проблема дійсно в тому, що немає куди дівати дітей на ось весь цей час. В першу чергу проблема виникла з того, що не було комунікації між тим, хто проштовхував дане розпорядження і дане бажання реконструкції, з батьківським колективом. Ніхто просто не знав з батьків, що це буде. Можливо, там один-два, хто був близький до керівництва, коли вже районного управління, вони могли це знати. Я так розумію, що вчора пройшло вже пояснення повністю, батькам роз'яснили, яким чином відбувати цей процес. На жаль, ні. Я якраз от сьогодні, завтра намагаюся з цієї ситуації розібратись, щоб ми з громадою, з батьківським колективом, бо ми там створили, там є ініціативна група батьків, ми зібрали підписи, хто за ремонт, а не за реконструкцію. Тобто виявляється, що у нас не виявляється, я, в принципі, це вже очікував по настрою батьків, у нас переважна більшість людей була за те, щоб краще зробити там ремонт, не закривати на рік, невідомо потім, коли ж він відкриється, да, садочок. Просто саме через те, а зробити ремонт, там, утеплити фасад, поміняти труби, тобто, зараз утеплити далі кришу. Які дії? От ви тепер будете дійсно збирати батьків і голосувати за, проти, правильно? Що скажуть батьки, так і буде. Тобто я як представник громади, і мене обирали ті ж самі батьки, і якщо вони вірять, що реконструкція дійсно буде, там ще один момент, там реконструкція за 41 мільйон гривень. Хто, величенька сума. Хто розуміється на будівництві та на процесах реконструкції, то за 41 мільйон гривень, я думаю, можна два садочки побудувати. Там планується такий дуже потужний проєкт, насправді. Да? Там ще плюс два поверхи хочуть добудувати до садочку. На першому поверсі розмістити два басейни. Так. В садочку, да? Тобто це дуже це непогана ідея. Дуже взагалі, класна, якщо так говорити. Питання в тому, що батьки не вірять те, що воно це так буде. Вже навіть виходив, це таке набуло певного розголосу, канал СТБ давав в ефір репортаж по незаконних забудовах, якраз по цьому садочку, бо батьки підняли документи, що там в певний час планувалось побудувати висотку. На тому місці. І хто був на зустрічі, мешканці 5-го будинку кажуть, що там сверлили там до 20 метрів вниз, перевіряли, тобто, брали зараз, проби ґрунту. Я так розумію, навіщо брати бентежить? 25 метрів проби ґрунту? Я це теж переживаю. Я кажу, що хлопці, жодним чином, жодної реконструкції я не допущу. І громада вийде, у нас дуже активна громада. Я так розумію, що немає проєкту, що немає дійсно проєкту, на який можна подивитися. Серед іншого і проєкт так само. Проєкт – це в першу чергу. Я не розумію, як можна закрити садочок, прийняти розпорядження, коли немає проєкту, коли немає дефектних актів і фіксування всього того стану садочку. Це мені, на жаль, адміністрація на мій лист вона не надала. Так, пане Олександре. У нас все, що у нас є з офіційних, це от є от лише це розпорядження. Ну, як ми вже почули, що ви його такими правдами діставали. Як депутат взагалі. Його діставав вже, так, бігав, просив, дайте мені тут копію, тому що, я ж кажу, я зайшов але все перед зустрічю. Але якщо зараз в... так складеться, що батьки дійсно, от як ми вже зараз почули від нашої додзвонювачки, якщо дійсно будуть батьки за те, щоб там дійсно робили реконструкцію, тому що, можуть бути і такі точки зору. Яким чином будете вирішувати ситуацію? Погодитися? Звичайно. Якщо батьки кажуть за те, що ми хочемо реконструкцію, я тільки двома руками за і буду допомагати, щоб була реконструкція. Поки я чую від батьків, що вони хочуть краще, щоб не була реконструкція, провели краще капітальний ремонт, це буде коштувати 3 мільйони, 4 мільйони гривень, в залежності від того, що буде змінено, відновлено. Да? А решта коштів можна направити, можна утеплити всі будинки поруч, кришу перекласти та вікна замінити. Це всі велика гроші. Сума, я вибачаюся, у нас наш мікрорайон, дзвонечка, щоб теж для себе розуміли порядок цифр, ми на капітальні ремонти по житловому фонду та по навчальним закладам на минулому році, це було десь більше трошки, десь 10 мільйонів, здається. В цьому році ми за півріччя вже набили плюс-мінус таку ж саму суму, да?
Однак, ну, порівняйте, 41 мільйон на один садочок та за півтора роки, там, мабуть, у нас 20 мільйонів. 20 мільйонів про що, на цілий округ, так. Про що говорити? Почули, пане Олександре, дуже дякую. Я сподіваюся, що батькам ситуація зрозуміла з приводу саме ось цієї історії. І будемо сподіватися, що далі буде роз'яснення, яким чином, дійсно, чому немає проєкту і на що ж дійсно будуть витрачатися ці кошти. І ми цього будемо з батьками вимагати від керівництва міської адміністрації. Так, пане Олександре, ще раз не залишається одна хвилинка. Давайте розкажемо, куди і коли можна звертатися до вас з будь-якими подібними запитаннями. Прошу. Як я вчора казав всім батькам на зустрічі, я завжди радий бачити. У мене Перерічна 25А приймальня знаходиться. Контактні телефони 096 230 33 35, 044 331 90 35. Так. Почули. Дуже сподіваюся, що почули наші глядачі. Пане Олександре, вам дякую за розмову. Я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до взаємно. Нас. Нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради пан Олександр Пожеванов. Вам дякую за те, що активно долучалося у прямому ефірі. Побачимося вже завтра незмінно о 15:10. Залишайтеся на телеканалі Київ і до зустрічі. До побачення.